Скандал національного масштабу у Франції. Сенсаційне зізнання колишнього керівника французької контррозвідки Іва Боне. Виявляється, що тамтешні спецслужби укладали договір із палестинськими бойовиками. Про що домовлялися і, головне, навіщо, розкаже Олена Зоріна. Ніяких перемовин з терористами. Виявляється, це усього лише вислів. Скандальні зізнання Іва Боне тому підтвердження. Колишній начальник контррозвідки Франції заговорив і шокував. Йдеться про події майже 40-річної давнини. Теракт 9 серпня 82-го року у Парижі. Все сталося у центрі єврейського квартала Маре. В один із місцевих ресторанів увірвалися бойовики. Кинули гранату і після почали стріляти у відвідувачів. Напад забрав життя шістьох людей, ще понад два десятки отримали поранення. Та найцікавіше було опісля. Жоден із винуватців трагедії так і не був покараний. І лише зараз стало зрозуміло, чому, виявляється, французька контррозвідка уклала усну угоду з бойовиками палестинського угруповання Абу Нідаля, причетного до цих подій. Пообіцяли їх не переслідувати. На рахунку терористів цієї організації понад три сотні загиблих у двох десятках різних країн. Моїм завданням було забезпечити безпеку французів. Тож ми і скористалися цією можливістю, аби укласти такого роду угоду. Ми відвідали у тюрмі двох членів угрупування, причетного до організації теракту, і отримали підтвердження того, що вони не братимуть участь у будь-яких нападах в нашій країні. Вперше про це Ів Боне заговорив торік у документальному фільмі про секретну історію боротьби з тероризмом. Після його викликали на допит, і лише зараз він почав розкривати деталі. Чому так довго мовчав наразі колишньому начальнику контррозвідки 83? Він вже не працює у спецслужбах, тож може собі дозволити подібні зізнання. Хоча досі сумнівається, чи варто було. Я думаю, ми занадто травмуємо зараз родини жертв постраждалих у тому теракті, адже вони не можуть нічого чекати від контррозвідки, тому що контррозвідка не несе відповідальності за розслідування цього нападу. Імена злочинців стали відомі лише 4 роки тому. Вони мешкають у Йорданії, Палестині та у Норвегії. Однак досі жодного бойовика не екстрадували до Франції. Після зізнань Іва Боне родичі постраждалих і загиблих почали вимагати, аби цю давню справу розсекретили. А ще провели парламентське розслідування, з ким ще укладалися подібні угоди і скільки терористів отримали індульгенцію. Олена Зоріна, Вадим Свиридонов, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».